До стратегії деокупації Криму не включили низку принципових пропозицій Меджлісу. Про це голова представницького органу кримських татар Рефат Чубаров повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Він привітав появу державної стратегії звільнення півострова, але зауважив, що в РНБО не врахували зауваження щодо права на самовизначення кримсько-татарського народу на своїй батьківщині та визначення статусу Криму як національно-територіальної автономії. Секретар РНБО Олексій Данілов лише пообіцяв, що всі пропозиції Меджлісу опрацює Кабінет міністрів при розробці плану реалізації стратегії деокупації Криму. Прикро, що у прийнятій стратегії деокупації і реінтеграції окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя наші міжнародні партнери поки що не знайдуть чіткої відповіді на питання про те, яким буде статус Криму після відновлення державного суверенітету України над Кримським півостровом, і наскільки цей статус дозволить забезпечити державні гарантії збереження і розвитку на своїй землі корінного кримсько-татарського народу. Відкрита частина плану ще не опублікована, але міністр закордонних справ Дмитро Кулеба називає стратегію чітким сигналом до західних партнерів. А керівник Центру журналістських розслідувань Валентина Цамар вважає документ важливим кроком, але який потребує доопрацювання. На жаль, найбільш вразливими знову рецидивно проявились моменти, які сприяли окупації Криму. Так, спостерігаємо відсутність чіткої позиції щодо статусу кримсько-татарського народу і форми автономії після деокупації. Крім того, щодо економічної політики. Колишній заступник представника президента в Криму Ізет Гданов називає стратегію авантюрою та не вірить в бажання влади звільняти окупований півострів. Цікаво. Закриття телеканалу АТР у відкритій частині стратегії деокупації Криму або в таємній. Очільник Інституту стратегічних чорноморських досліджень Андрій Клименко закликав читати план між рядків і дивується, чому документ розробили тільки на 8-му році війни. Тої ж думки і заступниця постійного представника президента в Криму Таміла Ташева. Звичайно, що буде опубліковано все, крім розділу чи пунктів під грифом «таємно». Крім того, навіть опубліковану частину треба буде вміти читати між рядків. І тому не треба чекати, що буде опубліковано покроковий план, як ми будемо повертати Крим. Але процес пішов. Пішов непогано. Можете повірити на слово. Мені досі цікаво, чому не підписувався в попередні роки указ по Дню спротиву 26 лютого. Не було створено Кримську платформу та розвиток та підтримку кримсько-татарської мови. Не було затверджено публічної стратегії деокупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя.